Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося модельку ГАЗ-1405 Чайка. Це кабріолет або ще фаетон, кажуть. Фаетон вона була. Це виробник наш Автопром. Ось в такій коробочці запаковано. Тут фото моделів, які ще випускаються в цій серії. Ось. Зараз ми її розпакуємо і глянемо. Я коротенько розкажу історію. Це радянська представницька машина, яку вручну збирали на Горківському автозаводі з 1977 до 1988 року. Всього було випущено трохи більше тисячі автомобілів цієї моделі. Це я розказую про седан. Крім базового седану, ГАЗ-14 заводом випускалася модифікація ГАЗ-1405. Це парадний фаетон. З 1982 до 1988 року він якраз в ці роки випускався. Їх було виготовлено всього 15 штук. Ось так, їх багато не було. Самий перший з них зберігається в музеї ГАЗ. Решта 14 доля розкидала по цілому світі. Наприклад, відомо, що одну таку машину подарували Фіделю Кастро. Ще дві чайки в 95-му році знайшлися в Тбілісі. Ще дві донедавна служили в Києві. Ось подивіться фото, де вони на параді військовому. Ось їздили там. А ще фото двох чайок, які в Білорусі є. Вони ще до 15-го року їздили на параді, а їм на заміну дали якісь китайські кабріолети. У мене є ще фаетон чорного кольору, такий самий. Я його придбав ще раніше. Це фаетон з перших ще випусків цієї модельки. Вона не нова. Її вже випустили кілька років назад. Я її купив цю чорну в колекціонера з рук. Вона вже була в колекції приватній. І що я хочу сказати? Ця випущена в минулому році. Ніби нова чайка, а ця вже має кілька років. І яка різниця між ними? Хоча виробник один і той самий. Перші випуски чорний кабріолет, зроблений акуратніше. І тоді вони мали, напевно, ліцензію ГАЗ, тому що тут де номер. Є напис ГАЗ-14, тут вже нема. Так само ззаду. На номері тут є напис ГАЗ-14, тут нема. І так само дно інакше. Ось тут є напис на чорному ГАЗ-14, масштаб 1 до 43. А тут вже написано просто кабріолет 14. І все. Значить, ліцензії в них тепер нема. І вони випускають. Як завжди, перші моделі були кращі набагато. Збирання краще, клеєння деталей, а цей вже новіші чуть-чуть гірші. Давайте подивимось цю модельку.
Я десь читав, що ГАЗ 14 Чайка виробника наш Автопром одна з кращих моделей. Тому що всі решта ті в Автолегендах та інші, які випускалися, вони не такі якісні, не такі подібні. Це дуже гарно, мені сподобалось. В них решітка передня дуже подібна. Такі прорізи затемнені, як справжня. Маленька справжня решітка. Салон в них розфарбований. Дуже гарно так зроблено, під дерево. Ось видно буде, напевно. Салон сам, панель приладів чорна. Видно дерев'яні вставки коричневим йдуть кольором. Ось, на кермі логотип ГАЗ. Тут воно простеньке, біленьке, той цей логотип. А в цієї першої чайки, перших випусків моделів, він такий, як справжній, червоного кольору. На червоному фоні цей логотипчик. Навіть вам, може, буде видно. Щось не хоче фокусуватися. Камера. Ось. Видно. Важелі автомат перемикання передач. Ось. Вони так ідентичні, що та, що та. Але мені чорна більше подобається. І скільки я знайшов фоток в інтернеті, всюди шукав. Чорних фаетонів я не знайшов ні одної фотографії. Не знаю, чи вони були насправді такі чорні, чи були тільки такі сірі. Це невідомо. Можливо, хтось знає, то напишіть в коментарях. Тут повороти, габарити, фари, окремі детальки. Решітка йде окремою деталькою. На решітці логотип тут ГАЗ. Дзеркала бокового огляду, окремі детальки. Повороти профарбовані, вилиті разом з кузовом. Так як дверні ручки, замочок для ключа. Профарбовані, просто вилиті з кузова. Колісні диски досить непогано зроблені. Гума м'ягенька. Така. Натотель, мігенька. Так, задні фари. Окремі детальки, розфарбовані сектори. В цієї чорної мені більше подобається, вони якось акуратніше зроблені. Ось. Тут також є сектори. Все гарно. Тут є напис «Чайка», але в цій новій модельці не дуже видно, якийсь він розмитий цей напис. Ось, в чорній видно його гарно. Можна прочитати «Чайка». Ось так, що ось такі гарні модельки. Я давно таку хотів мати. Ось, давайте їх подивимось ближче.
нас на огляді була моделька ГАЗ-1405 Чайка Фаетон від виробника Наш Автопром. Дякую за увагу, до зустрічі.